Український національно-визвольний рух живе. Він розвивається і бореться далі. Всіперед всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає 15-й рік з того часу, як більшовицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді більшовики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність і знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося. Найболючішою втратою, найважчим ударом, яким більшовики сподівалися доконати націоналістичний рух, була смерть провідника ОУН, головного командира УПА і голови Генерального секретаріату УГВР, генерала Чупринки Тура-Лозовського Шухевича. Та і це не зламало наших змагань. Сьогодні, 9 літ після цієї найважчої втрати, можемо з вірою стверджувати відрадний факт, що основна і керівна сила протибольшевицької національно-визвольної революції ОУН далі продовжує в Україні та на просторах СССР свою безперервну діяльність і безстрашну боротьбу. Очевидно, за півтора важкого повоєнного десятиріччя довелося неоднократно зміняти форми підпільної дії, тактику революційної боротьби. В умовинах затяжної міжнародної і внутрішньої стабілізації в СССР стало надто тяжко і менше доцільно продовжувати широкі повстанські і партизанські дії Української повстанчої армії та пов'язані з ними масові акції відкритого спротиву ворогові. На це було місце у воєнних і в перших повоєнних роках під час найширшого розгорнення боротьби ОУН-УПА, очолюваної Українською головною визвольною радою. Тепер, відповідно до загальної ситуації, революційна діяльність ОУН ведеться строго конспіративними підпільними методами, а загальні протибольшевицькі акції мають більш приховані форми, які ворогові трудніше розкривати. Які є головні досягнення до тогочасної боротьби загально-визвольного руху? Революційна боротьба ОУН-УПА стала загально відомою не тільки серед цілого українського народу, але й серед всіх інших народів, поневолених большевицькою Москвою, СССР і поза його кордонами. Ця боротьба найсильніше причинилася до поширення і вкорінення ідей українського націоналізму як скристалізованого, непримиренного протиставлення марксо-ленінізмові большевицькій теорії і практиці. Вона вказала властивий шлях до всебічного національно-духового, політичного і соціально-економічного визволення від тоталітарного большевицького поневолення. Вона дала українській нації і іншим народам пориваючу програму і чітку концепцію переборення російського імперіалізму і безбожницького протиприроднього і людоненависницького комунізму та змагання за правдиву і всесторонню волю народів і людини. Завдяки організованій боротьбі справа протибольшевицької національно-визвольної революції стала живою, політично діючою, а не абстрактною теорією чи мрією. Вона довела, що теж в підбольшевицькій дійсності можна успішно провадити визвольну боротьбу і створила взірець революційної дії
проти комуністичного тоталізму. Приклад активної боротьби, безліч героїчних постатей і чинів, вироблених в сучасній дійсності, має непереможний виховний вплив на нові покоління молоді, паралізуючи тиск большевицького виховання та пориваючи їх до змагання за правду і волю. Український революційний націоналізм є сьогодні головною, незнищенною протибольшевицькою силою в кордонах СССР. Його велика живучість і бойовість полягає в поєднуванні в ньому спільних прагнень, які виходять з надрів нації та плямово організованої дії. Чи існує зв'язок закордонних частин з організацією українських націоналістів в Україні? Так, цей зв'язок є постійно втримуваний, помимо величезних труднощів. Завдяки незрівняному героїзмові і жертвенності зв'язківців ЗЦ ОУН і ОУН на українських землях, організація завжди відновляє пошкодження, нанесені ворогом, розбудовує й оживляє цю головну артерію визвольного руху. Втримування живого зв'язку між обидвома його конарами має велике значення як для закордонної діяльності, так і для краєвої боротьби. Як оцінюєте розвиток міжнародної ситуації з погляду зацікавлень визвольного руху? Треба брати під увагу цілий розвиток від закінчення війни до тепер, щоб мати порівняння теперішнього стану з минулим. В перших повоєнних роках західні держави ставилися байдуже до протибольшевицької визвольної боротьби України і інших народів, яка, хоч осамітнена, набрала тоді найбільшої натури. Ця байдужість спричинила змарнування великої шанси як для нас, так і для Заходу. Зміни, що відтоді зайшли під напором безнастанних большевицьких агресій, приносять повільну поправу в наставленні вільних народів. Західні держави пізнають і щораз краще розуміють правдиву суть російського імперіалізму і комунізму. Політика поступок, співжиття і примирення з большевизмом на платформі незаторкування довершених ним загарбань не заспокоїла Москви, не спиняє її від дальшого агресивного наступу в різних напрямах. Ця політика остаточно збанкрутувала. В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно-визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму. Одною з головних причин до цьогочасного неправильного ставлення західної політики до справи визволення України є те, що в її оцінці ця справа лежить на головній лінії далекосяжного наступу на російський імперіалізм. Отже, поважні зміни в тому відношенні можуть прийти щойно з переходом Заходу до серйозної політичної офензиви. Це є питанням часу і, на жаль, питанням наслідків дальших прикрих поразок вільного світу. Страта на часі для нас вже не має такого великого значення, як в перших повоєнних роках, ані як для західнього блоку тепер, бо для нього час погіршує відношення сил і приносить все нові втрати до гідних позицій. Для визвольної боротьби поневолених Москвою народів важне передусім те, щоб західні великодержави теж самі
станули міцним офенсивним фронтом проти наступу Москви. З того погляду слідкуємо з великою увагою за такими подіями на міжнародній арені, в яких зв'язуються і розіграються поважніші конфлікти між обидвома протиставленими блоками. Який, на вашу думку, буде далі розвиток в справі Берліна? Виглядає, що Берлін залишиться далі одним з поважніших огнищ затяжного, щораз гострішого конфлікту. Йдеться не про сам Берлін, а про цілу Німеччину. При існуючому укладі справа Берліну набула ключового значення для обидвох сторін. В ній тісно сплетені як дефензивні, так і офензивні позиції СССР і західних держав. Це так завузлена справа, що нема можливості компромісової розв'язки чи поступок без далекоїдучих втрат котрої сторони. Правдоподібна розв'язка у справі Берліну прийде щойно в ході великого зрушення існуючої ситуації, яку можна б назвати позиційною холодною війною. Власне, Берлін може в дальшому розвитку започаткувати поважне зрушення фронтів. Дозвольте поставити ще одне, останнє питання з внутрішньополітичної проблематики. Як стоїть справа висунувального проєкту виборчого закордонного центру? Цей проєкт знайшов численні позитивні відгуки громадянства, а теж деякі політичні середовища поставилися до нього прихильно. Одночасно він стрінув заперечення з боку різних угрупувань, які, всупереч власним декламаціям про свою демократичність, найбільше лякаються виборів і всякого іспиту перед власним суспільством. В проєкті утворення закордонного визвольного центру шляхом загальних виборів йдеться про дві головні справи. По-перше, про те, щоб в українськім політичному житті на імміграції, в його структурі й упорядкуванні, правила засада виборності, голосу загалу громадянства у підставових питаннях та засада відповідальності політичних органів і угрупувань перед цим громадянством. Другою основною справою є те, щоб у виборах в самому центрі та в його самостійницькій політичній акції взяли участь всі ті політичні сили, які можуть і хочуть внести свій позитивний вклад у визвольні змагання. Ми хотіли б, щоб крім цих сил, які вже оформилися у визвольному фронті, приєдналися ще й інші, які мають внутрішні дані для цього, хоч досі не активізувалися в послідовній самостійницькій політичній роботі, або навіть блукали різними манівцями. В цьому напрямі йдуть наші старання. Було б завчасно виступати тепер з публічними енунціаціями чи з остаточними підсумками, доки не закінчено вступних заходів і не вичерпано ще всіх можливостей. Тепер можу сказати одне, що ОУН і цілий визвольний фронт доложуть всіх старань, щоб творення виборного визвольного центру було всесторонньо підготоване і реалізувалося у повній ширині, яку тільки можна осягнути в нашій політичній дійсності. Виборний центр – це справа цілком нова в українській політиці і вимагає часу для належного визріння. Я глибоко переконаний, що план творення закордонного визвольного центру на засаді загальних виборів відповідає в повні потребам української самостійницької визвольної політики, як теж об'єктивним умовинам. Його здійснення – хоч вимагатиме великих зусиль, творитиме новий важливий етап на шляху до найвищої національної мети. Смішний випадок, ну для того, щоб нас зрозуміли
брати росіяни, я перейду на російську мову. Так от, є у мене один товариш армійський, Юра, з яким ми на ракетному полігоні Капустин-Яр, як кажуть, ділились останнім глотком води в казахстанській степі. І от він зараз живе в Якутії, в Радішке, там за полярним кругом, де, як кажуть, там, де кончаються рельси. І що найцікавіше, що родился он в Алма-Ате, служил там же вот в Казахстане, в Уревской области. Потом уехал сразу же после армии, завербовался, уехал в Якутию. Да. Вот он по эту сторону Урала никогда не бывал, никогда не жил. И тем не менее он такой, знаете, заядлый крымнашевец, такой путинец, такой патриот России. И вот когда начались вот эти все дела в Крыму, на Донбассе, ну, мы с ним страшно разругались и некоторое время вообще не общались. А потом, вот в прошлом году, он позвонил ко мне 1 января. Вот именно 1 января, ну, типа того, что, ну, мы все-таки друзья, давай забудем все, что было, там, давай помиримся, простим друг другу. Ну, я сказал, что да, и предложил выпить. Давай вот по скайпу, так сказать, отдавая дань уважения новым технологиям, давай выпьем за мир, дружбу по скайпу. Ну, и я согласился, в принципе, мы как бы выпиваем, говорю, да, тем более, что сегодня у моего товарища Степана Андреевича тоже день рождения. Да, он, ну, давай за Степана Андреевича, а потом говорит, ну, а кто такой Степан Андреевич? Говорит, ну, говорю, ты наверняка его знаешь. Степан Андреевича, потому что фамилия его Бандера. Степан Андреевич Бандера родился 1 января 1909 года. И он так расстроился, что он выпил... что он выпил во имя, так сказать, памяти Степана Андреевича Бандеры и отключился, и потом еще где-то целый месяц ко мне не звонил и очень обижался, что я как бы вот так его подставил. Поэтому я после этого случая всегда говорю россиянам, что, ребята, 1 января вы никогда не похмеляйтесь и никогда не выпивайте, потому что выпивая в этот день, вы априори выпиваете за Степана Андреевича Бандеру. Слава Украине, героям слава. Перш ніж говорити про російські фейки, про рашистських фейкометів, я пропоную подивитися зараз один фотознімок. А потім ми продовжимо розмову. Ну, от ви побачили, де, що там було написано, що це Степан Бандера.
І цей фейк, до речі, він дуже поширений зараз в соцмережах. Ну насправді це не Степан Бандера, це генерал Рейнхард Гелен. Я можу зараз це дуже легко доказати, якщо ми подивимося наступний сюжет.